фестивальне життя, як воно є. Сьогодні запрошуємо вас зазирнути не лише за лаштунки головної сцени, а й наметове містечко фестивальників та навіть готельні номери артистів. Це фан-клуб. З вами Юлія Дунаєвська. І ми продовжуємо підбивати підсумки головного фесту Слобожанщини. «Хідрок-2015» – тут кращі виконавці України. Фан-клубу відверто про ейфорію під час виступу. Таке відчуття, коли на уроці контрольна робота по біології. А також про власне ставлення до своїх нових треків. По-перше, вони зайдуть, во-вторых, вони зайдуть потім. На «Східроці» – найпалкіші фанати. Я за ними гоняюсь по всій, зараз в Україні. Далі про все це і не тільки детальніше. Залишайтеся з обласним. Світанок у Наметовому розпочинається не зі сходу сонця, а з перших акордів. Сумувати в дендропарку не скучно, фестивальникам не дають музиканти з малої сцени. Втім, оговтатися від учорашнього не так то й просто. Така ж порція адреналіну чекає на фанів ще й сьогодні. Шоу триває, тож гоу фестивалити. Бадьорого всім ранку. З чого розпочинається ваш другий фестивальний день? Другий, прокинулися. Вийшли з палатки, зрозуміли, що дуже-дуже жарко, роздяглися, і почали прокидатися. І чекаєте на виступ, де зрозуміли? Так. Кого приїхали послухати? Приїхали послухати всіх, до когось більше, когось менше. Ну, у мене немає улюблених груп, так для мене всі, все по-новому, все цікаво. Розкажіть, як вам на Східроку? Да не знаю, все хорошо, все замечательно у вас. А в Наметовому містечку? Тоже все хорошо, все замечательно. Все отдыхают, туда-сюда живут. Немає проблем там з водою, з душем, там ще чимось? Ні, організатори молодці, все хорошо, сюди душ, туалети чисті, все круто. А звідки ви приїхали? Харків. Може ви нам покажете екскурсію в свою палатку? Ні, не хочете? Ну, пошліте. А це далеко йти? Ось бачите, жовтенька з флагом України. Добрий день. Ми до вас у гості, можна? Можна, звісно. Розкажіть, як тут у вас справи? Дуже гарно. Я перший раз на цьому фестивалі. Я багато фестивалю. В цьому році це вже четвертий. Ще маю республіку, п'ятий. Ви чули групу Брута? А бачили таке? Це татуювання? Так. Покажіть на камеру, будь ласка. Нічого собі. Ви чекаєте на їхній виступ, так? Я за ними гоняюсь по всій, зараз в Україні. І приїхав на ваш файний фестиваль. Файний фестиваль? Де вам найбільше сподобалось? Ви на чотирьох були. Поки... Блін, подожди, зараз на файному. Я теж там була, так, там було круто. Так що, Східрок програє файному? Я поки ще не дожив до кінця дня. Я скажу завтра окончательное мнение. Здесь, честно говоря, одна проблема – далеко шлепать. А так, в принципе, по общению людей куча знакомых появилась, которые знакомые, и куча новых знакомых. Душевно, классно вообще. И очень по приколу, что здесь рядом сцена. Виступи на малій сцені розпочиналися вже в першій половині дня. Тут фестивальники могли підкріпитися перед вечірнім музичним банкетом. Адже всім відомо, справжнє музичне шаленство на фестивалі розпочинається близько 6-ї. Доки головна сцена Східроку пустує, можна прогулятися тростянцем та подивитися на визначні місця цього міста. Наприклад, на Алею закоханих. Ну а особисто я краще піду в готель, аби дізнатися, як облаштувалися там музиканти і чи готові вони до сьогоднішнього виступу. Ходімо зі мною. Творчий безлад і невимушена атмосфера. Хлопці з гурту «Фонталіза» чекали на нашу знімальну групу у веселій компанії. Як ви тут облаштувалися конкретно в цьому готелі? Вам подобається? Да, дуже подобається. Ми в прошлый раз були тут просто на третьому этаже, зараз на першому. Ностальгія. Не треба підніматися по лестнице, особливо після концерту, дуже тяжело підніматися. Да.
Мы все здесь отлично помещаемся. Уже сегодня в этой комнате было около 20 человек. И все было круто. Все уместились, даже телевизор нашел себе место. Вы дивитесь телевизор перед тем, как выходите на сцену? Да, мы его переворачиваем и выключаем звук. Так, цікавіше дивитись. На наш взгляд, да, другая информация. Вы попробуйте, вот смотрите, вот сейчас. Кстати, когда выключаешь звук, сразу, ну, у тебя больше вариаций для творчества. Ну і як після такої рекомендації від музикантів з Фонталізи можна проігнорувати їхнє прохання? Тож, шановні телеглядачі, розширюйте горизонти для творчості або ж перевертайте свої монітори для зручності перегляду. Вже дуже часто, мабуть, про це запитують, але ми з вами бачимося вперше, тому дозволю собі це зробити. Ви виступали на розігріві в ОКЕНЕРЗІ. Чи залишилися ще зараз якісь враження від того виступу, чи ну це вже просто такий спогад? Да, остались і до сих пор ще, ну вже не так, звісно, як раніше, от год назад, но до сих пор іноді нас какая-нибудь девочка словит в метро, і ну вже інтерв'ю, і там вже там автограф или сфоткаться, це вже типа, ну уже слава прошла, как бы уже год прошел. Ну, там типа, о, привет, вы же те чуваки, о, круто. Ну, то есть вот еще отголосочки остались. Чувак. Есть иногда люди в метро еще, как бы они больше не интересуются нашим творчеством, но помнят разогрев, вот те времена. Может, поэтому это не те люди. Иногда... Как ты определяешь этих людей? Но они же говорят, вы же те хлопцы, какие вы славы, Вакарчука. Так, це саме ті хлопці, які перед 70-тисячною публікою відкривали вже легендарний концерт гурту «Океан Ельзи». Повернемось до вашої творчості. Уже в багатьох ваших шанувальників виникає запитання, коли від вас чекати щось новеньке. Чи буде відповідь на це запитання? Да. У нас в кінці сентября ми представимо людям нову пісню. Вона буде на українському язикі. Серйозно? Це наша перша пісня буде. Когда це ми вже нормально, хто питання задає, то зайшли без конференції. Не можна розказувати таке. Ну а почему? Пусть я уже друзьям рассказывал, что мы готовим. Людям же интересно. Они же не слышали, они просто знают, что мы хотим такое подготовить. Это, скорее всего, ну, для нас это даже будет как вот шаг во что-то новое, потому что до этого мы исполняли песни на украинском, но не писали ничего своего. А вот сейчас мы именно попробовать себя. В основном на английском поем. А, да. Я такого еще никогда не видел. Что случилось? Тут интервью беру, опа, девчонок сидит под дверью. Ну, а що тут ще можна сказати, якщо Павло потрапив в десятку найсексуальніших артистів зараз сучасної української естради? Пожалуйста, закрой дверь. Шаман, вони рвуться. Ну, то як ви це прокоментуєте? Ви бачили взагалі цей рейтинг? Спасибо мамі, спасибо папі. Дуже дякуємо. Я теж передайте це і від дівчат, які там сидять, і від мене особисто. Отак, от ми давайте повернемося ж таки до цієї пісні. Я хочу трошки більше про неї почути. Ну можете розказати, про що вона? Це нова та що українською мовою. Без коментарів, тому що ну мало як можна сказати, не слышав її. Вона буде на українському, і вона буде даже немного в новому для нас стилі і звучанні. Поэтому всім, я думаю, буде интересно послухати. Лише одна буде пісня українською мовою, чи, можливо, ще вже є якісь заготовки, чи ви ще не знаєте, як би? Ні, ми не ограничуємося одною, ми просто першу зараз вирішили спробувати, а там як піде вже далі. Ще плануємо теж, чому б і ні. Стосовно відеоробіт, немає ніяких планів? Є. Ось такі от плани. Хотім зробити відеороботу. Тоді ми чекатимемо з нетерпінням. Головне желання. Yeah.
Паша, ви таке витворяєте на сцені. Ну, я не знаю, просто неперевершено. Що ви відчуваєте в цей момент? Ви зараз не розумієте, про що я? Такое ощущение, когда на уроке, вот контрольная работа по биологии, у меня самый страшный предмет был в школе биология. Нельзя было ни списать, ничего, и мама очень ругалась за биологию. Так вот, когда ты на биологии контрольную работу или списал, или сам что-то написал, вот у тебя получилось, и тебе говорят: «Волжил, у тебя четверка», ну, по пятибалльной системе, и ты... такое вот, на душе вот такое же чувство, как вот то, вот, которое, когда я играю на сцене. Ну вот, оно просто похожее, вот я не знаю, наверное, эйфория какая-то. Очищение, освобождение от чего-то, вот от каких-то оков бренности и обыденной жизни. У вас была такая традиция, вы даровали медиатор на своих концертах. Вы сейчас продолжаете это делать? Да, я подарил уже один сегодня. Серьезно? А я хотела выпросить у вас. Не, мне не залишилось. С собой нету. А як ви будете? На концерті отдам останні медіатори. Я підійду. Ви це чули? Все, ви мені пообіцяли. Я чекаю вас за сцену після виступу і чекаю від вас медіатор. Ну, а серйозно, після кожного концерту даруєте медіатор? Ну, як би накладно дуже. Медіатор зараз 9 гривень стоїть в магазині. Ну, а звідки взялася ця традиція? Да ну как-то само собой все пошло. Мы пытаемся всегда отвечать на... То есть мы не хотим прям подстраиваться там под желания людей или еще что-то, вот как это многие делают и думают, что это возможно работать. Но мы хотим отвечать на какие-то подсознательные импульсы людей и отвечать на их желания подсознательно. Вот таким... И вот как-то медиатор, когда ты, ну, человек просит у тебя взгляда, медиатор, ты знаешь, что ты ему хочешь его дать, и отдаешь, и так происходит. Мы уже не жалеем ради этого ни денег, ни медиаторов, ни сил, ничего. Знають, як зробити погоду на виступах у будь-якому форматі. Музичний гурт «Синоптик» підкорив фестивальників «Східроку». Поєднання інді, блюзу та року, мікс стилів, емоцій та вражень. Хто б міг подумати, що ще кілька годин тому соліст цього колективу спілкувався з нашою знімальною групою у спокійній, невимушеній атмосфері на лоні природи. Ми сидимо під березою на колоді, а виступ «Синоптика» на головній сцені «Східроку» зовсім скоро. Як це може пояснити? Ну, ми приїхали, нам сказали йти спати, покормили нас, ми пішли спати, тепер нам позвонили, сказали: «А, чуваки, бігіть грати». Серйозно? Да. Це так, організація така була чи... Ні, нам просто позвонили і сказали, говорить: «Ребята, надо». То у вас зараз буде саундчек чи... Ні, саундчек у нас вже був, ми вже все зробили, настроїли, от зараз от біжимо грати, там, по-моєму, 5 груп відмінили своє виступлення, чому по якій-то причині. Ну, не знаю, не знаю. Я теж не знаю, тому поїдемо, посмотрим, правда це чи ні. Ага, добре, у вас часто бувають такі екстремальні ситуації? Да. І ви завжди знаходите з них вихід? Да, ми завжди йдемо, просипаємося, йдемо грати. Ми як сурки, спимо, а потім, коли треба грати, встаємо і граємо. Одразу, як прокинулися, відразу на сцену. Да. А ніяких потім побічних ефектів? Ні. Після концерту бувають небольші, ну, це таке відражається на нашій музиці. Ну, я думаю, що ваші фани зрозуміли, про що йде мова. Ну, а ви як налаштовані на сьогоднішній виступ?
Я думаю, будет все очень ярко, потому что звук очень классный. Мы надеемся, что будет очень много людей, и всем зайдет наш новый материал. Вы сегодня гратимете новую музыку? Да, мы новый материал хотим играть уже с нового альбома, который вот мы начнем уже записывать вот-вот. И мы решили опробовать перед записью на людях. Багато виконавців так робить. Ви будете чітко прислухатися до думки фанів? Тобто, якщо там деякі пісні не зайдуть, ви їх виключите з цього списку? Чи... Ні, ні в коєму випадку. Я думаю, що, во-первых, вони зайдуть, во-вторых, вони зайдуть потім. А в-третьих, ну, ми граємо то, що ми дійсно хочемо, то, що ми задумуємося о том, що потрібно людям. Но... Мне кажется, музыканты должны направлять. И люди, их фаны, их слушатели должны как бы прислушиваться к этому. Допустим, вот как произошло с новым альбомом Tame Impala. Они записали новый альбом абсолютно в другом ключе, я бы сказал. И вот он сразу зашел. Но это же не значит, что я позвоню, скажу: «Кевин, блин, мне не зашел твой альбом, ты не мог бы все песни оттуда выкинуть?» Нет, что я сделал? Я пришел домой, послушал еще раз и понял его немножко по-другому. Вот и все. Он же художник, он делает это, он видит, как он делает, он знает, что он хочет донести. Вот, и поэтому нужно все-таки подумать чуть-чуть, настроить себя и понять. Судячи з вашого такого опису, ці пісні будуть суттєво відрізнятися від того, що ви грали раніше, чи ні? Ні, я думаю, не будуть. Мені кажеться, по саунду вони чуть-чуть тяжелее стали. Ну, я не знаю, ну, ребята, наверное, скажут, Славик і Дима, що вони відрізняються, але мені сложно, вони для мене всі як-то вот одно ціле. Хоча, взагалі, да, вони по 8-7 минут, ну... Серйозно? Одна пісня? Да. А чому такі довгі? Ну, это целые эксперименты со звуком. Как... Я просто уже перечутила вашего выступу. Что еще проанонсует? EP, клип у нас выходит на песню White Cats. Вот, я хотел бы попросить всех, кому интересно наше творчество, вот, обратиться к нам за текстами наших песен. Можете зробити це просто зараз, це музична програма «Фан-клуб». Якщо вам ще є що сказати своїм фанам, можете зробити це просто зараз. Ми дуже вас любимо і призиваємо вас к миру, розумінню і рок-н-ролу. Нарешті такий очікуваний початок виступу другого дня. І знову стара фортеця запалає. Музика, драйв і відверте шаленство. Та, схоже, фанати до цього готові. Більшість досі під враженням від учорашнього. Круто, дуже! Круто! Хто сподобався найбільше? Кого? Фіолет! Фіолет із Архаркі! Так. І Бахрама! І Бахрама! І господин Топіна! Вообще, ребята! А мала сцена, отвечаю, шикарно. Такі поети, просто гурти, вони просто шикарні, реально. Да. Не гірше, ніж велика сцена. Ми слухали на малій сцені Рашидіна Топінамбура, він сьогодні буде виступати, він класний. Ми пропустили! Зато ми бачили на малій сцені, він класний, просто він чоткий, він класний. І таке буває. Тож головне на фестивалі – не прогавити виступ улюбленого виконавця. Серед фестивальників зустріли і сумських музикантів. Рідний Декаденс цьогоріч виступав на малій сцені і драйвував на повну у Круглому дворі. Кого прийшли послухати?
Ну, усіх, да. Всіх. Ось Топінамбур, гражданин Топінамбур, класний колектив. Взагалі ми хотіли подивитися на Хардкіс і ВВ, але нам треба їхати. Але не всі це побачать. Да, не всі це побачать. Хлопці, ви дружите з фан-клубом давно, а вашого рокмена не представили. Давайте довершувати, як вас звуть, розкажіть. А, мене звати Андрій. Андрію, як вам у гурті Декаденс, перші враження? Мене б'ють. О, навіть так. І так, може, ну його не треба. Синці показати, ні? Покажіть. Ні, вони мене будуть далі бити. Бо, ну, якщо я покажу на камеру, то це буде страшне, бо зразу міліція, все, але, ну, ні, все добре, гаразд. Я зрозуміла, ви силою тримаєте нового фронтмена? Ще раз. Ви силою нового фронтмена тримаєте? Так, да, силою, щоб робив усе так, як нам треба. Класно, тоді. Отут, там, де закриваю це все, тут є від кайданів сліди. Да. Ну, до зустрічі в нашому місті. Також сьогодні сцену з Хідроку запалюватимуть Брутто, Оторвальд та Ролікс. Східрок є одним із останніх фестивалів от у цьому сезоні. Було таке дуже насичене фестивальне літо. Який із фестів запам'ятався найбільше вам? А всі по-своєму були прикольні фестивалі. І «Файне місто», і «Бандерштат», і там «Рок Волова» перший фестиваль був цього літа. І «Східрок» запам'ятається, я теж думаю. Ну, у кожного фестивалю є якась специфіка. От, а в Тростянці специфіка в тому, що от він в такій будівлі цікаві відбувається. Ну, це прикольно. Звісно, більше подобаються, мабуть, ті фестивалі, які знаходяться на такій широкій території, десь там в лісах, на природі. Ну, це прикольно. Особливо на морі. Але от на морі у нас якось поки що не складається з фестивалями. Чим гурт «Ролікс» буде займатися восени? Розкажіть нам, будь ласка. Восени, ну, теж у нас будуть концерти, буде в Черкасах, в Києві буде концерт в жовтні, в Черкасах в вересні. І ще буде останній фестиваль цього літа, це мотофест «Вільне місто», називається, в Дніпропетровській області буде він. От, а там далі подивимося. Дмитро під час інтерв'ю стриманий і лаконічний. Куди й дівається скромність, коли він виходить на сцену? Ну, справжній хамелеон. Виявляється, тому є пояснення, і фан-клуб дізнався його ексклюзивно для вас. Тож, поза лаштунками Дмитро Ігнатів, лідер шаленого «Ролікса», юрист зі стажем 14 років. Як можна поєднувати рок, музику та юриспруденцію? А йому вдається. І підтвердження тому – шалені оплески фестивальників. Яскраво, драйвово та незабутньо завершився «Східрок 2015. Море емоцій, шквал оплесків, парад музичних прем'єр і очікуваних хітів. Курйози приємні і не дуже, падіння на сцені та творчі злети. Що ж, залишається лише сподіватися, що наступного року Тростянець вкотре перетвориться на рок-столицю Східної України. І таке пропустити буде просто неможливо. Гучно, драйвово та яскраво цьогоріч закінчився фестивальний сезон. Попри це, сумувати не доведеться. Концерти, нові альбоми та кліпи – все це від кращих українських виконавців в ефірі обласного. Вже з наступного випуску повертаємося до звичного формату і постійних рубрик. Тож, зустрінемося за тиждень з фан-клубом «Музичніше».